Може, ви нам тепер деталізуєте з приводу видобутку на оцих род... не видобутку, а відкриття родовищ нафти і газу. З приводу невидобутку. Видобутку, невидобутку, так. Якщо можна, я все-таки тут дивіться. З приводу цих родовищ, от я був би трошки обережнішим. От я, ви коли зачитували цю таку парадну реляцію про наші здобутки, ну я все ж таки як науковець, я мушу лишатися все ж таки скептиком і дотримуватися дуже чітко фактів. Значить, почнемо з ліків від раку. Дійсно, виявлені речовини, які мають, скажімо, антиканцерну дію, але ці препарати клінічних випробувань ще не пройшли. Тому давайте будемо коректними. Виявлено речовини, які тестуються як потенційні ліки від раку. Це перше таке уточнення. Ну, а хто просто в курсі, скажімо, тут же дуже багато саме таких складних, ну, зокрема, вже не так наукових, як юридичних процедур. Бо, ви, ну, скажімо, за часом винайти якусь потенційну лікувальну речовину – це 1/10 шляху. А 9/10 – це саме клінічні випробування, сертифікації, і так далі. Оцей шлях в дорозі. Да. А що стосується вуглеводів, то знову ж таки, оскільки бурити там не можна, то все ж таки будемо казати коректно. Там виявлені ділянки, на яких з дуже високою ймовірністю, за даними магнітних аналізів, за даними сейсмоаналізів, з дуже високою ймовірністю припускається наявність оцих покладів нафти та газу. Але все ж таки, поки нема хоч одної свердловини, а до 2048 року її робити не можна, то все ж таки категорично стверджувати, що от воно там є, тим більше оцінювати, скільки його. Ну, це проведено попередня розвідка геофізична, тобто те, що можна робити, не порушуючи оцей протокол про видобуток копалин в Антарктику. Так би мовити, зрозуміло далі, де свердлити, якщо мораторій впаде. От, зрозуміло, де шукати. Але я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, це вже так суто по-людськи, що в 2048 році, коли мораторій дійсно навряд чи буде продовжений, тут будемо реалістами, оскільки для його продовження треба консенсус всіх країн, ну щось я дуже сумніваюся, що Росія та Китай погодяться на його продовження. Коли мораторій закінчиться, я дуже сподіваюся, що до того часу видобуток саме нафти і газу, м'яко кажучи, буде найбільш актуальним. Світ відмовляється від викопного палива, цей процес іде взагалі дуже стрімко, а от нинішня війна цей процес ще й дуже прискорила. Світ переходить на ядерку, на відновні джерела, на що завгодно, аби тільки відмовитися від оцього нафтогазового, скажімо, нафтогазової енергетики, яка і політично дуже ускладнює життя всьому світу. Чомусь так сталося, що абсолютно більшість покладів належить не самим кращим країнам, не самим кращим режимам. От. А по-друге, ще й, ну, власне, проблема глобального потепління, яку ніхто не відміняв, і яку, зокрема, у нас там в Антарктиді дуже добре відчувається. На Вернадському за час спостережень середня річна температура виросла на 3 градуси Цельсія. Ну, здавалося, що таке 3 градуса, в нас от зараз добовий перепад більше. Але коли йдеться про середню річну температуру, то 3 градуса – це різниця між Україною і Гельсінкі. Тобто, ви уявляєте, що за час одного покоління, от уявіть собі, що клімат Фінляндії потеплішав до українського. От в Антарктиді отакий темп цих змін, от ми їх бачимо. А відповідно, значить, по всій іншій планеті вони теж ідуть, просто трошки відстаючи, трошки повільніше. Ми там просто, скажімо, на випередження трошки це бачимо. Так от, я дуже сподіваюся, що до 2048 року бурити саме нафту і газ в Антарктиді буде абсолютно нецікаво. Тим більше, що вони б там коштували, м'яко кажучи, не дешево. Власне, видобуток в полярному морі, ну, це дуже складні. А прорахована ця історія, да? Це космічного рівня технології. Ну, в Арктиці то бурять. В Арктиці бурять, і ми бачимо, скільки це коштує. От, наприклад, власне, нафти з Північного Льодовитого океану. Так от, але це не означає, що поклади Антарктиди перестануть бути цікавими. Зараз просто світ переходить на іншу економіку. Нафта, газ, да, ще зараз відіграють значну роль, але вона, ця роль отак от по експоненті падає. А натомість кольорові метали, натомість рідкоземельні метали. Оце от ті речі, які будуть гостро дефіцитними в 2048 році. І достатньо очевидно, що в Антарктиді їх теж є. Хоча б тому, що Антарктида – це 10% площі поверхні нашої планети. Відповідно, це в середньому 10% покладів всього.